Справді, четвер у депутатів традиційно доволі таки плідний день, і сьогодні вже кілька важливих і, можна сказати, справді історичних рішень депутати ухвалили. Один з них – те, про що ви щойно згадували. Надали статус учасника бойових дій усім, хто боролися за нашу державу впродовж всього 20-го століття, починаючи з армії Української Народної Республіки. Але про все докладніше. Під час обговорення цього важливого законопроекту на центральній трибуні був син командувача УПА Юрій Шухевич. Він, власне, і доповідав цей законопроект. А от саме обговорення традиційно чимало нарікань було з боку опозиції, а саме ОПОБЛОКу. Там кажуть, що це лише посилить напругу, на їхню думку, у суспільстві і вважають, що насамперед потрібно вшановувати ветеранів Другої світової війни. Про це говорила, зокрема, депутат Наталія Королевська. Пропоную її і послухати, її аргументи. Зараз ви хочете розширити коло ветеранів, іноді поєднуючи, не поєднуючи. Іноді і далі поширюючи розкол, який є сьогодні в ветеранських кругах. Скажу так, це була єдина критика щодо даного законопроекту. Більшість у залі все ж таки була за те, аби надати статус учасника бойових дій захисникам України і борцям за незалежність нашої держави впродовж 20-го століття. І ось перелік, хто сюди входить. Це насамперед ті, хто були в складі Української повстанської армії, також Української повстанської армії отамана Тараса Боровця, так звана Поліська Січ, також збройних підрозділів Організації українських націоналістів, армії УНР, Української народної революційної армії. Раніше додам, що вже було проголосоване рішення у 2015 році, але тоді лише йшлося як виняток, лише про вояків Української повстанської армії і лише тих, хто брали участь у бойових діях проти німецько-фашистських загарбників. Тепер же значно розширився коло і перелік осіб, які надано статус учасника бойових дій. Під час голосування, як ви бачите, на табло було за 236 народних обранців. Ну, а спікер назвав цей день, без сумніву, історичним. Ось як він говорив. Це демонструє, що наша боротьба і наша війна не 4 роки. Наша війна більше 100 років триває. Від вояків УНР, УГА, вояків УПА і до сьогодні. І це боротьба за незалежність України. І сьогодні, відстоюючи нашу незалежність, ми маємо віддати шану всім тим попередникам, нашим дідам, прадідам,